Він любить усе прекрасне. Самые красивые девчонки в Запорожье. Вона любить цікавих гостей. Которого ніхто і ніщо не може остановити. Ну почему? Він знає, як жити гідно. Ти завжди чесен і говорю то, що я думаю. Один з найпрекрасніших голосів України – Олександр Пономарьов. Буде по-справжньому щирим у програмі Неоніли Антонової «Іду на ти» у п'ятницю о 19:45. Олександр Пономарьов «Іду на ти» ТВ5.